Лікарі обласної дитячої лікарні провели аутотрансплантацію кісткового мозку. На Дніпропетровщині така операція дебютна. В Україні схожі операції проводять лише у столиці. Першим пацієнтом став 4-річний Максим. Деталі у наступному сюжеті. У 2018 році однорічному Максиму діагностували пухлину нирки. За наступні 3 роки малюк отримав кілька хіміотерапій. Проте хвороба постійно поверталась. Щоб зупинити рецидив, лікарі вирішили провести ще й аутотрансплантацію кісткового мозку. Цьому дитину підійшла аутотрансплантація, так як не був поражен костний мозок у дитина. Тому можна було робити забор стволової клітки його костного мозку. Аутотрансплантація, а це пересадка людині власного анатомічного матеріалу, подарувала Максиму шанс на життя. Після сильної хіміотерапії без введення клітин кісткового мозку організм хлопчика міг не вижити. Подійшла ж к нему я, обняла. Ну, він, звісно, теж ж обрадувався. Курс пройден. Ми раді, що медперсонал допоміг нам. Большое їм огромне спасибо. Такий курс пройден. Тяжеловато для нас він був. Це перша аутотрансплантація кісткового мозку у Дніпропетровській області. До такого хірургічного втручання обласна дитяча лікарня йшла кілька років. Команда дніпровських медиків пройшла стажування в Національному інституті раку в Києві та онлайн у білоруських медиків. Кажуть, страх перемагали цікавість і впертість. І все не дарма. Тепер діти регіону можуть лікуватися вдома. От сьогоднішнього моменту діти, яким потрібно було таке лікування, вимушені були їхати либо в Київ, либо ще далі куди-то за рубеж. Це великі гроші, це складності для батьків. І, к сожалению, не всі ті, кому потрібно було таке лікування, доїжджали до тих центрів, де можна було це зробити. Тобто діти погибали, по суті діла, від прогресування опухолі. Реалізація проєкту – коштом обласного бюджету, Національної служби здоров'я та благодійних фондів. Тільки з облбюджету в задум інвестували 22 мільйони гривень. Сьогодні ми в дитячій клінічній лікарні відзначили команду лікарів, які зробили технологічний прорив у лікуванні онкологічних захворювань. Ми вкотре можемо бачити, що Дніпропетровська область – це не тільки область номер один за економічними показниками, але це і область номер один у світі медицини. В обласній дитячій лікарні на досягнутому зупинятися не планують. Запевняють, наступний крок – трансплантація від родинних донорів та неродинних. Це дозволить сформувати повний цикл лікування. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».